Опалювальний сезон 23-24 років завершився, а з ним із кранів зникла і гаряча вода. 29 березня на території Рівного оголосили про припинення подачі опалення у квартири містян. Чи не найбільше рівняни почали перейматися тим, чи буде у міжопалювальний період гаряча вода. Що ж виходить, в інших містах з цим все ок, а у вас проносні проблеми? Місто Луцьк подає круглий рік воду, на 2 тижні тільки припиняють подачу у зв'язку з технічними роботами. Вам не соромно перед сусідами? А коли почали відключати воду на літо, ви думали, що люди будуть сидіти без води? То ви самі спровокували рівнян на масовий перехід на бойлери. Спочатку на літній період, а потім і повністю відмовитись від ваших послуг. Втім, як згодом повідомили у ТОВ «Рівнетеплоенерго», гарячої води у міжопалювальний період не буде. За словами начальника компанії Олександра Ющука, на це впливає кілька причин. Одна із них стосується фінансових проблем. Одна з них – це велика заборгованість населення, яка вже складає близько 300 мільйонів гривень, і, відповідно, наша заборгованість перед «Нафтогазтрейдингом». Саме через те ми отримали ще в п'ятницю 29 числа попередження про те, що з 1 квітня, ну, по факту, якщо говорячи простими словами, нам відключать газ від наших котелень. Тому технічної змоги, поки не розрахуємося з боргами, подавати гарячі води від газової генерації у нас поки що немає. І ще одним моментом, який впливає на відсутність подачі гарячої води, за словами Олександра Ющука, є зношеність мереж. Тут ми робили аналіз, я б навіть акцентував увагу не так на втратах через зношеність мереж, як про недобросовісність наших споживачів. Ми встановили багато лічильників на вході в самі будинки, на наших ЦТП, зробили аналіз і виходить, що на 100 кубів, які ми підігріваємо і подаємо населенню, на лічильниках теплових ми виставляємо трошки більше 50. Тобто, фактично, більша частина гарячої води, що ми подаємо на будинках, банально крадеться. Олександр Ющук зазначає, є у місті й такі будинки, що повністю офіційно відмовилися від централізованої подачі гарячої води. Причиною цього стало те, що вони користуються електронагрівальними приладами, що у результаті вартує значно дешевше. Один із таких житлових будинків – той, що знаходиться на вулиці Студентська, 14. Місцеві жителі кажуть, вибір на користь бойлерів зробили ще у 2022 році. У нас, наприклад, є бойлер, нам від того нам навіть краще, тому що не потрібно там нічого оплачувати, бо там же ж якось за водовідведення все рівно нараховувалося. Нам навіть краще, а тим, в кого немає бойлеру, то звичайно незручно. Нам все одно, в принципі, на цю гарячу воду, бо то, що в нас майже в усьому будинку стоїть бойлери у кожній квартирі. Та все ж у ТОВ «Рівнетеплоенерго» наголошують. Основна причина відсутності гарячої води у міжопалювальний період – рекордна сума заборгованості споживачів перед їхньою компанією – 313,7 мільйонів гривень. Через це виникла заборгованість і в «Рівнетеплоенерго» перед державною компанією ТОВ «Газопостачальна компанія «Нафтогазтрейдинг». Станом на 26 березня прострочена сума за спожитий газ становила майже 95 мільйонів гривень. Тому у компанії закликають рівнян йти на зустріч та розраховуватись за спожите ними тепло. Софія Капінос, Олег Шаламай та Денис Коломис. Телеканал ITV Media Group.